Таке ваше питання. Чим відрізняється психотерапія і від сповіді? Тут краще, може, його так трошки реверсно задати. Чим, яка є подібність поміж психотерапією і сповіддю? І що мало би відбуватися в психотерапії і в сповіді? В часі психотерапії по задуму мало би відбуватися якесь переосмислення себе в минулому, осмислення себе тут і тепер, і якби програмування програми майбутнього, яким я би хотів би стати, і яким я там, де я планую бути, яким я хочу стати, і яким я планую бути. Сповідь, що сповідь передбачає? Сповідь передбачає такий стан душі і духа людини, який називається покаяння. І таке воно, правда, якесь не дуже зрозуміло. Що таке покаяння? Не зрозуміло покаяння. Українською мовою абсолютно не зрозуміло. Я би так йшов по вулиці, мене би запитався журналіст років 20 тому назад, а що ви думаєте про покаяння? Я би став, напевно, хапав би ротом повітря. А дуже чітко воно присутнюється, і ми розуміємо цей термін, якщо ми перейдемо на грецьку мову. Покаяння грецькою мовою звучить як метаноя. І буквальний дослівний переклад слова «покаяння» – це є переміна розуму. Тобто в часі сповіді людина мала би пробувати якось перемінити свій розум і сказати в першу чергу собі: «Так, я була в минулому от такою, зараз я себе бачу от такою, і мені щось не дуже це подобається. І я вже втомилася». Втомився бути от таким, як я є, я хочу щось змінити. Я маю намір це міняти і хочу в майбутньому бути от в тому місці і от саме таким. А це є таке щось подібне, як тут в психотерапії відбувається.